справи Майдану. Завершено розслідування щодо безпосередніх виконавців масових розстрілів активістів. Вантажівка і легковик зіткнулися на Хмельниччині. На жаль, загинув водій. Команда першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Працівники ДБР завершили досудове розслідування щодо 6 колишніх міліціонерів роти спеціального призначення «Беркут», підпорядкованого Головному управлінню ГМВС України в місті Києві. Вони були безпосередніми виконавцями масових розстрілів активістів Майдану. Через їхні дії загинуло 48 учасників акції протесту та ще 90 отримали вогнепальні кульові поранення. Після скоєння злочину зброю пошкодили та приховали, однак частина її була знайдена та ідентифікована. Наразі обвинувачені переховуються на території країни-агресора та стали громадянами РФІ. Щодо інших 14 міліціонерів цього підрозділу, також причетних до розстрілів, розслідування знаходиться на завершальній стадії. Валерій Залужний призначив нового керівника Хмельницького обласного ТЦК. Наказом головнокомандувача Збройних сил України генералом Валерієм Залужним призначено начальником Хмельницького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковника Володимира Корпача. Ну і нагадаємо, що 11 серпня на засіданні РНБО президент України Володимир Зеленський оголосив про рішення звільнити за результатами перевірки всіх очільників обласних ТЦК та СП. Керувати цією системою мають люди, які точно знають, що таке війна та чому цинізм і хабарництво під час війни – це державна зрада. Натомість воїни, які пройшли фронт або які не можуть бути в окопах, бо втратили здоров'я, втратили кінцівки, але зберегли свою гідність і не мають цинізму, саме їм можна довірити цю систему комплектування, заявив тоді президент. Вантажівка і легковик зіткнулися на Хмельниччині. Загинув водій. Дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні, 13 жовтня, близько 6:20 ранку на трасі Житомир-Чернівці, поблизу села Солопківці. Автомобіль «Шевроле Нива» під керуванням 46-річного хмельничанина зіткнулося з вантажівкою «ДАВ», за кермом якої перебував 50-річний житель СМТ Чемерівці. У результаті ДТП водій легковика від отриманих травм загинув на місці події. Слідчі Хмельницького райуправління поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події, інформують правоохоронці. Хмельниччина на 98% готова до опалювального сезону. Про це заявив перший заступник начальника Хмельницької ОВА Сергій Тюрін. Роботи з підготовки до опалювального сезону підприємств житлово-комунального господарства та соціальної сфери Хмельниччини мають бути завершені до 15 жовтня. Для своєчасного реагування на можливі надзвичайні ситуації створено для роботи у постійному режимі 112 аварійних бригад. На період ускладнення ситуації додатково сформовані ще 56 аварійних бригад, проінформував посадовець. Також додав, що вони оснащені необхідними інструментами, електро- та газозварювальними апаратами, насосами для відкачування води, засобами захисту та спеціалізованою технікою. Працюємо та докладаємо максимум зусиль, аби в помешканнях жителів області було тепло і затишно, додав Тюрін. Черговий факт замору риби зафіксовано у Хмельницькому. Вчора, 12 жовтня, представники Хмельницького рибоохоронного патруля спільно з іншими державними установами провели обстеження ділянки річки Немийка у Хмельницькому, що поблизу вулиць Івана Полюя та Депутатської. В результаті ними було зафіксовано загибель 72 екземплярів водних біоресурсів. При обстеженні водного об'єкта встановлено, що водне плесо річки мали неприродний сірий колір, вода була каламутна. Також відчутний різкий неприємний запах. Спостерігалося і явище масової задухи водних біоресурсів, інформують у рибоохоронному патрулі.
Фахівці відібрали проби води в місцях загибелі риби для проведення лабораторних досліджень. Висновок про те, саме що стало причиною замору водних біоресурсів, спеціалісти нададуть після них. Ну і наразі це всі актуальні новини, які ми встигаємо вам розповісти. Більше новин в телеграм-каналі Першого Подільського та у наших соціальних мережах. І, звичайно ж, в ефірі телеканалу. Тримаємо стрій, підтримаємо один одного. Слава Україні!